Сподіваємось, що всі охочі долучилися. Давайте тоді починати. Отже, вітаю всіх. Мене звати Оксана, я співорганізаторка Digama Tech Talks. Ми в Digama вже багато років проводимо наші внутрішні семінари, де колеги та гості виступають з різними темами. Ці теми в основному пов'язані з машинним навчанням. Та нещодавно ми перейшли до нового формату, до відкритих вебінарів для всіх зацікавлених у машинному навчанні та штучному інтелекті. Тож запрошуємо всіх долучатись до наших мітапів, як в ролі слухачів, так і спікерів. Також хочемо поінформувати, що у нас завжди є вакансії та цікаві проекти, тому пишіть нам і надсилайте свої резюме та пропозиції. Ми завжди відкриті до спілкування. А зараз передаю слово нашому сьогоднішньому спікеру Олексію Молчановському. Олексій розповість нам, з чого починати навчання та як продовжувати розвиватися, коли мова йде про машинне навчання та Data Science. Олексію. Оксана, доброго вечора всім. Оксана, дякую за представлення і дякую за запрошення Digama AI. Цікаво бути тут. Ніколи ще не мав нагоди виступати на вашому майданчику. Тож, давайте розпочинати. Моя презентація видна, так? Все добре? Так, все гаразд, все видно. Дякую. Супер. Тож, трошки про себе. Я є керівником магістерської програми в Українському католицькому університеті, магістерської програми Data Science або науки про дані. Можливо, хтось з вас знає про наш університет, він знаходиться у Львові. Він був факультет, на якому я працюю, факультет прикладних наук був запущений в 2015 році. В 2016 році я до нього доєднався і запустив цю освітню програму магістерського рівня. Я, ну, в принципі, мене запросили розповісти загалом про те, як навчатися, але, очевидно, я є упереджений, як говорить в нас, якби, Data Science, Machine Learning і AI напрямку biased. Ось, то в мене це є bias по відношенню до УКУ і до університетів, тому я одразу попереджаю, що я буду багато говорити про університетську освіту, трошки зовсім про УКУ, буду себе стримувати в цьому відношенні. І також з того, що можна зараз сказати, що може бути релевантне до сьогоднішньої нашої зустрічі, я є членом комітету з розвитку сфери штучного інтелекту в Україні при Міністерстві цифрової трансформації. А це волонтерський такий комітет експертів. Ми займаємося різними напрямками. Нещодавно, наприкінці минулого року, була затверджена концепція розвитку штучного інтелекту, сфери штучного інтелекту в Україні. Також моя, напевно, основна роль в цьому комітеті – це я займаюся проектами освіти і науки. Ми намагаємося допомагати українським університетам, в першу чергу, не тільки школам, зокрема, ми, наприклад, зараз готуємо один з проєктів, це є інтеграція в програму інформатики середньоосвітньої школи, кілька уроків, присвячених штучному інтелекту. Ось, і в нас там є кілька проєктів, присвячених освіті, а також ми допомагаємо університетам в Україні відкривати дослідницькі лабораторії в цій галузі. Цей комітет почав діяти трошки більше, ніж рік тому. В нас є певні успіхи, і також, чому я про це говорю, тому що буду згадувати, зокрема, один з проєктів в контексті сьогоднішньої зустрічі. Ми домовилися з Оксаною, що ми будемо мати в кінці сесію питань-відповідей. В принципі, ви зможете вмикати свої мікрофони і ставити ці запитання наприкінці. Якщо у вас виникнуть якісь запитання невідкладні, ви можете, в принципі, писати їх в чат. Не можу гарантувати, ну, чат перед моїм обличчям, але я не можу гарантувати, що я буду відповідати одразу на ці запитання, але побачимо. Дуже коротко, щоб ми були, як то кажуть, on the same page про Data Science, і, зокрема, Data Science в Україні. Також хочу одразу такий дисклеймер зробити, точніше два.
А перший дисклеймер полягає в тому, що це презентація, вона орієнтована на тих, хто тільки хоче рухатися в цьому напрямку. А власне, більше акцент про те буде, як почати. Ось, як розвиватися, ми будемо говорити на самому кінці, але я думаю, що навіть якщо ви є вже, почали свій шлях в цьому напрямку, так, то, можливо, деякі речі, які буду говорити в основній своїй розповіді, вам так само будуть цікаві. І другий дисклеймер, я хочу, точніше, подяки, напевно, я хочу подякувати випускниці нашої програми Катерині Зоріної, за те, що вона радо поділилася частиною своєї презентації. Катя робила подібну доповідь кілька разів на наших подіях, зокрема, ось, і тому деякі слайди я з її люб'язного дозволу запозичив. Тож, коли ми говоримо про Data Science і, ну, тобто, наприклад, та наша програма називається Data Science, ми сьогодні маємо в заголовку доповіді зустрічі Machine Learning, також штучний інтелект згаданий. Ці всі терміни так або інакше перетинаються. Ви бачите перед собою на слайді якісь спроби це охарактеризувати у вигляді такої собі діаграми Венна. Отже, в нас є з одного боку Data Science, який працює з даними, є технології великих даних, які також передбачають щось інше інколи, ніж просто Data Science, коли ми, наприклад, говоримо про інженерію даних, про збереження, накопичення даних. Ну і є, очевидно, Artificial Intelligence, який в собі містить багато складових, таких як Machine Learning, які є частиною цього напрямку, і там десь глибоко-глибоко є, а власне, Deep Learning, глибокі нейронні мережі. Можливо, хтось з вас, хто більш обізнаний, я бачу в нас сьогодні на зустрічі Олександр Монко. Олександре, дуже радий тебе бачити і що ти з нами. Можливо, хто є більш обізнаний, не погодиться з цією діаграмою, але треба розуміти, що тут немає чітких визначень. Наприклад, тут буквально нещодавно я почув про одне з визначень штучного інтелекту. Штучний інтелект – це те, що ще не існує. Тобто такий якби погляд в майбутнє, те, за чим ми біжимо і ніколи не зможемо наздогнати, або, можливо, колись доженемо. Але це не тема сьогоднішньої розмови. Чому ми говоримо, власне, про штучний інтелект, про Data Science останні роки? Ну, тому що от стався певний вибух. Ми можемо побачити, як зростає попит в цих термінах, навіть через Google Trends. Можна побачити вибух і Data Science, і Machine Learning. Цікаво спостерігати, як за тим рухається Artificial Intelligence. Справді, це одна з найбільш гарячих галузей і гарячих професій. Сьогодні я не наводжу ці слайди, але в мене там на інших презентаціях я періодично це згадую, що за дослідженнями різних рекрутингових агенцій, зокрема в Сполучених Штатах, позиції Machine Learning інженери, Data Scientist – це найбільш гарячі позиції в Північній Америці. От, і не те, що гаряче, вони, зокрема, і одні з найбільш високооплачуваних. А тому це, як кілька років тому було зазначено у Harvard Business Review, що Data Scientist is the sexiest job of 21st century, найбільш така приваблива робота, професія в 21-му сторіччі. Звичайно, в цьому є частина хайпу, але, тим не менш, справді нас оточують дані і все більше говорять про важливість для бізнесів бути data-driven. Тож все більше бізнесів рухається в цей бік, зокрема українських бізнесів, і ми бачимо, що за аутсорс-компаніями підтягуються продуктові компанії. Я думаю, багато хто з вас чув про успіх Reface, а менше хто чув про успіх Respeecher, але теж дуже цікава компанія, раджу вам загуглити її, компанію з українським корінням. Тож, коли ми говоримо про дата-сайентистів, і я буду, власне, говорити як про machine learning інженерів чи людей, які займаються штучним інтелектом, як під однією такою парасолькою дата-сайентистів, де треба, я буду це відокремлювати. Але класична ця картинка з трьома такими теж якби напрямками, та? Тобто, що повинен знати, якими навичками повинен володіти фахівець в цій галузі. Тобто, є таких два важливих стовпа – computer science і mathematics. Тобто, це якраз, я думаю, що, знову ж таки,
ви можете натрапляти або самі навіть ставили собі запитання, навіщо програмістам знати математику. Так от для дейта-сайентистів відповідь доволі очевидна, тому що для того, щоб працювати з цими моделями, треба розуміти, як вони під капотом працюють, що не працює в тих або інших ситуаціях, а для цього треба мати доволі добрі основи математичні. В першу чергу йдеться про теорію ймовірності, математичну статистику, про лінійну алгебру. Лінійна алгебра дуже важлива для розуміння того, як працюють глибокі нейронні мережі. Також і різні похідні від того, включаючи там калькулус, тобто диференційні числення, числові ряди і так далі вглиб. Ну, і очевидно, комп'ютер сайенс, тому що це все треба вміти запрограмувати. І те, що цікаво, ми це бачимо теж постійно по наших студентах, недостатньо просто там, знаєте, хто з вас в курсі, що таке Jupyter Notebook, а ось в ноутбуці написати код і сказати «я дейта-сайентіст», тому що компанії реально це мають потім імплементувати в код, і в продакшн-код, так? І дуже рідко компанія може мати такого доброго програміста, який візьме ваш Python-ноутбук і його перетворить в добрий код. Як правило, тут має бути тісна співпраця, або навіть ви, як дейта-сайентіст, повинні написати той продакшн-код і відповідно знати, як то воно пишеться. А далі ми все більше вміємо накопичувати дані. Це є різні підходи архітектури накопичення даних, тобто там в хмарах зараз стають популярними знову edge computing, коли на кінцевих пристроях зберігаються дані. І все це дуже впливає, власне, на те, як розбудовуються і моделі навчання. І відповідно потрібно знати, як вміти зберігати ці дані. Так? Тобто, тому ми говоримо про навички дейта-інженерів, і зараз окремо я потім покажу на одному з наступних слайдів важливість цієї позиції дейта-інженерів. Ось, і ви бачите тут на цьому слайді третя складова, яка тут названа domain expertise або business expertise. Дуже важливо, якщо ви не просто, скажімо так, ну, тобто є окремі галузі, та, можемо говорити, наприклад, computer vision дуже популярний в цьому напрямку, можна не так добре мати якусь доменну експертизу, бути прекрасним фахівцем computer vision, просто знати добру математику. Але часто, коли ми говоримо про data science, доменна експертиза, наприклад, так, коли ми застосовуємо ці методи для фінансових задач, або в healthcare, або в транспортних якихось задач, або в ретейлі, або в логістики і так далі, можна цей список продовжувати куди завгодно. Важливо розуміти цей домен для того, щоб правильно застосовувати моделі. Ось, і все більше і більше, коли ми зараз говоримо, власне, про те, ну, коли от напрямок це набуває все більшого, більшого попиту і уваги, все більше людей ніби хочуть перейти туди з інших доменів. І нещодавно був буквально дуже добрий вебінар від Deep Learning AI, я потім теж про них окремо наприкінці скажу, який говорив, що він прямо так називався, do not switch career, тобто не перемикайте свою кар'єру. І було присвячено тому, що люди, які працюють в різних доменних галузях, будучи всередині цього домену, але довчившись знанням необхідним з computer science, з математики, вони можуть збагатити набагато більше, тобто перейти на інший рівень, так? Але не покидати свій домен. Так? І я думаю, що в нас це прийнято називати таких людей свідчери, які ніби там полишають якісь свою галузь і переходять в програмісти. Але отут це якраз добра нагода не полишати галузь, лишатися в ній, здобути додаткові знання аналітичні і знайти собі роботу, тому що все більше і більше компаній потребують таких фахівців. І в Україні ми бачимо, що цей тренд також, він є з запізненням, у нас не так багато таких, власне, продуктових компаній, але цей тренд так само в Україні набирає попиту. Ну, і насправді таких діаграм може бути дуже багато. Ще одна така, бачите, там навіть якийсь danger zone, і data science тут намальовано на перетині цих hacking skills, як програмістів, математики, статистики, і от цього додаткового експертизи, як певна така магія. Можна ще змалювати інші додаткові діаграми, але треба важливо розуміти, що
І тут я хочу підсумувати, окрім хардскілів, коли ви добре щось програмуєте, коли ви добре знаєте математику, статистику і таке інше, а вам важливо також мати добрі навички, так звані soft skills. Та? Тому що от ми бачимо, теж до нас постійно звертаються в університет на програму компанії, вони їм не підходять просто люди, які звикли працювати, наприклад, в аутсорсі. При всій повазі до аутсорсу, що все-таки потрібен трошки інший майндсет, вміння працювати з кінцевим користувачем, вміння пам'ятати про свого кінцевого клієнта, я би так навіть сказав, і мати ось цю певну таку, знаєте, складову підприємництва. А вміння комунікувати свої результати, особливо це стосується дейта-сайентістів і дейта-аналітиків, представити їх в гарний, зрозумілий спосіб. Для цього, відповідно, є навички візуалізації даних, візуалізації цих результатів і так далі, і тому подібне. І тут я хотів би підсумувати, зупинитися на таких трьох важливих ролях. Це Орайлі, вони вивели таку, минулого року в них вийшла ця стаття про різницю між дейта-сайентистами і дейта-інженерами. Вони якби от підтвердили цей тренд, який зростає на важливість позицій дейта-інженерів. І теж, забігаючи наперед, дейта-інженери, от якщо серед вас є ті люди, які добрі програмісти, добрі архітектори баз даних, і ви дивитесь ось в бік цього Data X, whatever, то, можливо, для вас позиція дейта-інженера буде куди більш привабливою і органічною, ніж позиція того ж самого дейта-сайентиста чи інженера з машинного навчання. Тож, якщо коротко підсумувати ці тези, то дейта-сайентист, він використовує свої математичні і статистичні знання разом з навичками програмування для того, щоб власне, проаналізувати дані, створити оці моделі, які, наприклад, там прогнозують щось або виявляють якісь аномалії і так далі. Власне, дейта-інженер – це людина, яка розгортає всю архітектуру, інфраструктуру, збереження даних, накопичення даних, передачі даних, яка допомагає дейта-сайентисту, і вони, як правило, працюють у тісній зв'язці. Ну і нарешті machine learning інженер – це людина, яка ніби повинна поєднувати в собі ці дві кваліфікації, але це доволі розмита насправді роль, вона залежить від домену. А machine learning інженер, який працює в NLP, в computer vision чи там financial data, то це можуть бути доволі різні, можуть мати бекграунд ці люди. І що відбувається в Україні? Наразі ми бачимо цікавий тренд на зростання власне цих вакансій. Наш факультет проводить ці дослідження вже більше року. Ось і ми на початку січня викатили цю аналітику. Ви можете тут бачити, що через COVID було падіння, воно було в всьому IT-секторі падіння, але потім було стрімке зростання. Те, що тут в грудні воно впало майже як до початку року, але це сезонне коливання, воно, як правило, в грудні мало хто шукає, відкриває нові вакансії. От, але є стрімке зростання, і ми бачимо навіть інтуїтивно, що є великий попит на таких фахівців. І тут можна, я наводжу два графіки, щоб вам подивитися, це по Україні, кількість вакансій по Україні на цій позиції, так, це окремо junior і senior, тут показано в розрізі цілого року, і а фіолетовий – це за півріччя, бо ми робили аналіз за півроку. Просто я хотів би тут звернути увагу на певний феномен, власне, який теж ми на нього подивилися і прийняли рішення відкрити освітню програму для дейта-інженерів. Якщо ви подивитесь, серед джунів найбільше шукають дейта-сайентистів, ось. Але серед сіньорів то найбільше шукають дейта-інженерів. І це справді зараз великий брак добрих дейта-інженерів в Україні. Тож, якщо ви хочете знайти менш конкурентне середовище, то, можливо, дейта-інженери – це вибір для вас. Також тут інколи ми бачили там на початку минулого року, що виокремлювалися там computer vision інженер, NLP інженер, але потім ці речі поспадали. Ви бачите, що фіолетове воно більше присутнє. І тепер компанії радше шукають таких, знаєте, універсальних солдатів, таких, як воно в нас прийнято називати, такі єдинороги, юнікорни. Тож давайте перейдемо до основної тепер частини до того, насправді, за чим ви сюди прийшли, де навчатися. І я поговорю про чотири
таких напрямків, які кожен із нас може вибирати і міксувати в різний спосіб, дивлячись від доступності для кожного у форматі, у там грошовому, фінансовому вимірі, у витратах часу і інших факторів. Ну, почнемо з університетів. Як я вже казав, я тут упереджений. І я буду, звичайно, багато говорити про це. А чому говорити, так? Тобто в нас прийнято зараз критикувати університети, що університети, вони мають застарілі програми, що вони заскорузлі, що вони не гнучкі. Але, знаєте, це, ну, можна так сказати, що середня температура по палаті, але це навіть гірше, ніж середня. Є, насправді, окремі ініціативи. Ну, я пишаюся нашим університетом, очевидно, але в Україні ми не єдині, і на наступному слайді я все продемонструю. Хто справді робить добру роботу і пропонує актуальні програми. Є багато добрих ініціатив в різних університетах, які запрошують викладачів з індустрії, знаних фахівців, які з радістю приходять викладати. От, яка перевага в університетській освіті? Ну, як правило, задизайнені програми, спроєктовані, вони проєктуються, ну, доволі комплексно, так? Якщо це бакалаврська програма або магістерська програма, то якби є велика частка курсів, які розвивають різні аспекти от того всіх навичок, про які говорив. Тобто, як викладачі, які є на цих програмах, вони вміють викладати, так? Тобто, вони професіонали викладання, можливо, в них там бракує якихось там практичних ось навичок конкретних інструментальних, і це можна говорити за недолік. Але те, що вони знають, як доносити інформацію, якщо це добрі викладачі, знання, точніше, навіть не інформацію, то це теж важливо. Очевидно, що є певний недолік з точки зору того, що тут є перекіс в теорію, так, і хтось намагається це виправляти краще, хтось гірше. І що ще тут можна звернути, і, в принципі, коли мене запитують, от навіщо вчитися в університеті, ніби ж є там та ж саме курсери, про яку ми будемо говорити пізніше. Але треба розуміти, і от, наприклад, це підтверджують наші студенти, точніше, випускники, коли ми їх опитуємо наприкінці, вони говорять, що ж такого, ну, що для вас найважливіше було. І вони говорять, що найважливіше – це спільнота студентів, з якими вони разом вчаться. Тому що люди мають різний досвід, ось, і вони разом навчаються, разом виконують якісь проекти, збагачують один одного, і потім після випуску вони там йдуть один до одного, умовно кажучи, на роботу, засновують стартапи і таке інше. Тож є сильна спільнота студентів, викладачів і випускників, а якщо, знову ж таки, з цими випускниками працюють. Є також перевага, і це теж для когось може бути важливим фактором, кому важче так оформити своє навчання в самостійні рамки вкласти. Є чіткі терміни, є чіткі дедлайни, від вас вимагають, за вами слідкують, щоб ви з того встигли. І ми знаємо теж, до нас приходять студенти, які кажуть, от я міг би сам вчитися, але мені потрібен цей зовнішній контроль. Також, в принципі, добрі університети мають добру мережу партнерств. Це як в компаніях, які допомагають там знаходити стажування, так і університет, наприклад, за кордоном, куди там за програмою обміну можна поїхати, повчитися семестр чи рік і там написати диплом і так далі. І те, що я анонсував, наш комітет з розвитку штучного інтелекту, ми підготували рік тому перелік програм, і це не просто, знаєте, там загуглили і от виклали, але це справді ми як експерти підійшли, ми глибоко занурились, подивилися, які курси викладають, що в тих курсах є, поспілкувалися з керівниками цих програм і виокремили ті програми, які ми як експерти готові рекомендувати, що вони є, ну, скажімо так, добрі, так? Тобто завжди є деталі, завжди є якісь девіації від середнього, плюс або в мінус, але це принаймні те, за що, можна сказати, не соромно. Тому що завжди є проблема, коли декларується там освітня програма, але потім незрозуміло, хто викладає і так далі. Зрозуміло, що є завжди можливість для покращення, і ми працюємо. Власне, другий наш проєкт, над яким ми зараз розвиваємо в комітеті, це створення таких еталонних програм, які зразкових, і от ці університети, якщо вони захочуть, наприклад, там
От ми зараз працюємо над першою такою зразковою еталонною програмою з комп'ютерного бачення, з тим, щоб, тобто з Computer Vision, що хтось, якщо захоче зробити в себе сильну програму і готувати фахівців добре з Computer Vision, то вони зможуть готуватися на наші талони. Це, знову ж таки, це добрі експерти, одні з кращих фахівців в Україні, залучені до розробки такої освітньої програми. Ну, ви тут можете бачити в Києві, тут КПІ, можете бачити різні там бакалаврський, магістерський рівень, десь є тільки магістратура, десь тільки бакалаврат. Зрозуміло, що це, тобто це перша версія, це те, що було з нами знайдено в такому більш-менш ручному механізмі рік тому. Ми опублікували це, здається, в травні минулого року. Зараз ми якраз працюємо над оновленою версією. Я думаю, що ближче до кінця квітня от за цим самим посиланням вже буде більше програм. Тобто ми бачимо, що десь на 50% ця кількість програм зросте. Додасться більше університетів з Харкова, з Одеси, з Дніпра. От, і та, тому ви можете переходити за цим посиланням. Я потім Оксані передам презентацію, вона, напевно, розійшла тим, хто присутній. І ви зможете подивитись на цьому сайті, там є опис програм, такі є короткі портфоліо, можна перейти подивитися, чому, хто викладає, що викладає і таке інше. А ми також минулого року зробили таке дослідження навчання Data Science у Європі. Є така, є такий веб-сайт ком'юніті, який називається KD Nuggets. Я окремо теж про нього згадаю наприкінці. І вони викатали свою аналітику, от які там кращі топові Data Science програми в Європі. Наша програма ВУКУ туди потрапила. І нам стало цікаво, якби копнути трошки ближче, глибше, тому що окей, є програми. Але для, ну, також важливо там вартість навчання. Та? І от ви заплатили щось, але потім що ви від того отримуєте? І ми зробили таку якби аналітику, подивилися, скільки ви витратите на навчання, і потім що ви зможете зробити. Ну, і я вам просто наводжу один приклад цього графіку, який тут 8X, точніше 8Y, це, а ні, це значить, та, це average salary, тобто скільки ці дейта-сайентісти заробляють в тих містах. Ось, і це там витрати total expenses for non-citizen. Справді, я хотів показати інший графік, але це, можливо, вас застимулює зайти на наше дослідження, подивитися, скільки треба заплатити за навчання, так, і потім скільки ви можете в тій країні там заробляти як фахівець data science. Ну, і в нас там є посилання на то дослідження оригінальне, і там можна подивитися перелік тих європейських програм. І тут я один раз, це єдиний слайд, де я трошки промоцію нашу програму. Просто хочу вам показати, як ми дивимося на добру програму з Data Science. Тобто є оцей математичний блок, так, важливий в нас, наприклад, це курси статистики і лінійної алгебри. Є Software Engineering, якісь речі, і багато тут присвячено якраз Data Engineering. Є базові важливі курси з Data Science, там Machine Learning, є вибіркові курси, коли студенти можуть вибирати якийсь напрямок, там Computer Vision, NLP, бізнес аналітика і так далі. Ну і складова, яку в нас вона там сягає десь 20% всього навантаження, це є те, що ми називаємо soft skills або product development, і студенти можуть теж вибирати, тобто там, наприклад, курс дизайн мислення або курс Law in IT, тобто IT-право або project-менеджменту і так далі. Кому цікаво, тут є посилання, можете теж самостійно подивитись. Університети дуже часто типово проводять літні школи. Якщо ви студент то, або студентка, то вам може бути це дуже помічним. Є такий добрий веб-сайт Summer Schools in Europe, на який викладає щороку, власне, там, точніше, реєструються ці літні школи, і от це приклад кількох, я вчора просто коли готував презентацію, подивився там по запиту Artificial Intelligence, які літні школи представляються. І це добра нагода, наприклад, знайти якусь початкову літню школу цього року, багато літніх шкіл онлайн, а не треба нікуди їхати, вони доволі можуть бути доступні по ціні, з тим, щоб там витратити 2 тижні, але зробити такий, знаєте, швидкий вхід в цю галузь, подивитися принаймні
чи вам це цікаво, чи, наприклад, це вам не підходить. Тому що перед тим, як там занурюватись, скажімо, в університетську програму, то вартує, звичайно, спробувати зрозуміти, чи це взагалі для вас, так? Отже, це університети. Та тепер давайте перейдемо до наступного етапу. І тут я не буду, власне, зупинятися на якихось конкретних прикладах, промоціювати якісь компанії, але загалом окремі компанії мають свої академії чи курси, ось, і в них можна також засубмітитись, отримати, піти на навчання. І все більше і більше компаній відкривають не просто там software engineering, програмування, а власне орієнтовані на data science. А яка їх специфіка? Як правило, компанії, звичайно, вони не можуть собі дозволити розкіш мати таку програму, яка там триває 2 роки, скажімо так. Тобто компаніям треба швидко готувати фахівців з тим, щоб ввести їх на певний рівень і пускати вже в роботу як там джуніорів або інтернів. І далі вже вони в процесі можуть донавчатися. Деякі компанії, вони мають там добре розвинуті академії, які допомагають потім розвиватися в процесі. Ось, але ви можете так, таким чином якби отримати певну спрямованість, певний перший рівень. Ну і як тут написано, тобто є оця певна вузька спрямованість, яка орієнтується специфічно на потребу компанії, або навіть більше не компанії, тому що, як правило, ці академії дозволяють собі великі аутсорс компанії в Україні, і в них, як правило, є широкий спектр задач. Але цей широкий спектр задач інколи має все-таки фокус певний, так, який пов'язаний з якимись поточними проектами або і проекти, які тривалий час існують, і вони бачать, що там є попит на фахівців, потрібно закривати вакансії, тож вони там розганяють ці навчальні курси. Очевидно, на таких курсах вам будуть давати якомога більш практичні знання, інструментарій. І в цьому теж можна вбачати великий плюс, ви точно не будете нігувати, але тут може бути якраз така, як зворотня сторона цієї медалі, що, тобто, поверхнево ви будете ну, якби знати, які там, скажімо, викликати бібліотеки і таке інше, але зануритись на достатню глибину, щоб зрозуміти, яка відмінність там, глибока відмінність між тими або іншими методами, може вам не встигнуть дати це. Хоча можна завжди це надолужити, і теж про це трошки поговоримо наприкінці. Що дуже важливо, і очевидно, це прямий інтерес компаній, вони це роблять для того, щоб підготувати для себе фахівців. Тож, якщо ви потрапили на такі курси, це гарантує там майже 100%, що як ви добре їх закінчите, то вам запропонують роботу в цій компанії. Ваше право погодитись чи відмовитись. Також можна говорити про спільноту. І, як правило, теж, що важливо, такі компанії можуть надавати менторів, власне, від як фахівців, які працюють в цій компанії, вони можуть вас менторити. Ну і теж це добре, що є певна чітка структура такої програми. Вона, я повторюсь, менша, ніж університетські програми, але теж структура є, тому вам не дадуть, скажімо, провалювати дедлайни. Можливо, навіть будуть більш строгими, ніж в університеті, тому що, як в компаніях, як кажуть, ви повинні деліверити ці результати і, очевидно, треба привчати до цього якомога раніше. А наступний етап – це самостійне навчання. Так? Тобто ми, очевидно, можемо це робити. Тут дуже критичним є мотивація. От я, одна з інших моїх ролей, яку я на початку не говорив, але я в 2014 році був причетний до створення Прометеусу, платформи онлайн-курсів в Україні. Ось там 2-4 роки активно працював, потім відійшов. І що ми бачили? Так? Тобто, і це відома історія, що от, там, на онлайн-курсах безкоштовних відсоток, які людей завершують, то це там, ну, 10% – це просто неймовірний курс. Тобто, як правило, це 5%, а то й менше. І ми дивилися різні дослідження, так, чому, власне, так відбувається. І очевидно, що відповідь на поверхні – це і мотивація. Але мотивація буває абсолютно різна. Буває зовнішня мотивація, буває внутрішня мотивація. Як правило, дуже це добре працює, коли у людини просто немає виходу. От я маю знайти роботу за 2 місяці,
І я тоді проходжу просто днями і ночами проходжу ці курси, і тоді це доходжу до кінця, виконую ті проекти і так далі. Якщо ж це просто подивитися, ну, як правило, коли люди стикаються з першими складнощами, то справді дуже важко нам, і це просто наша людська природа, нам важко знайти оцей привід долати ці труднощі, якщо ми не бачимо, власне, задоволення не отримуємо від того, мовно кажучи, або якоїсь користі. А також тут важливо, що люди, як правило, є на самоті, спільноти немає, ви самі по собі. Також немає там викладачів, особливо коли це стосується масових відкритих онлайн-курсів, то ви самі по собі, так? Тобто є форум, ви можете поставити запитання, вам там дадуть відповідь, не дадуть відповіді, who knows, так? Ви вперед. Але можна шукати таких менторів, в принципі, є спільноти, про які я буду наприкінці говорити. Очевидно, немає ніякого, ну, рідко, коли є дедлайни. Хоча ці компанії, а-ля курсери і такі інші, вони створюють оці штучні такі фреймворки, кажуть, ви повинні закінчити до того моменту, інакше, значить, вам закриється курс і доведеться починати спочатку. Ну, але ви вільні самостійно себе навантажити, відповідно, знаходити для себе такий більш прийнятний темп. Не потрібно там їздити кудись на навчання. Ну, зараз то останній рік ми всі онлайн, тому це взагалі знялося, але як ми повернемося, я сподіваюся, якийсь колись до нормального життя і знову офлайн буде домінувати на курсах і в університетах. Але тут самостійно онлайн-навчання, воно залишиться і не треба нікуди їздити, можна навчатися в якийсь час, коли у вас є там вільне пару годин. Тож там. Ну і кілька прикладів. Власне, тут радше йдеться про ті доступні відкриті курси, платформи відомі всім, починаючи там від Coursera, EdX, Udemy. Khan Academy тут згадано в контексті того, що якщо у вас є прогалини з математики, то це дуже добре місце, де можна підтягнути математичні знання, не тільки там шкільного, але й університетського рівня. Ну і Prometheus. На Prometheus теж є декілька україномовних курсів з машинного навчання. Між іншим, одразу такий анонс на Prometheus. Ну, я думаю, що він дотепер є. Курс Machine Learning, який викладає, записував Олес Петрів, CTO компанії Reface. Ось, то, можливо, теж це вас простимулює його переглянути. Якщо говорити більш про конкретні курси, ну, є, очевидно, класика жанру Andrew Ng. Власне, він, ну, якщо ви не знаєте, то він був засновником Курсери разом з Дафною Колер. І це був один з перших курсів, який з'явився на Курсері. І він дотепер лишається популярним. А є його версія така лайтова на Курсері, є ускладнена версія на Стенфорді. Ось, але є окремо у Andrew компанія Deep Learning AI, про яку я вже згадував і ще буду говорити, і в них є окрема спеціалізація і з'являються все більше і більш нові курси. А це конкретне застосування технологій Deep Learning для певних напрямків, там, скажімо, NLP, Computer Vision і таке інше. Можна згадати ще от курси Стенфордського університету по, наприклад, там NLP, той самий Visual Recognition, такі класика жанру, на які всі посилаються, і це які добрі університетські курси, які читають знані фахівці, прям найкращі люди взагалі на планеті в цьому напрямку, тож це супер рівень. Зрозуміло, вони дуже складні, але ну, тут це можна тренувати. Ну, не треба забувати про книжки. Комусь підходять онлайн-курси, комусь добрий старий формат книжок. Є декілька книжок, на які варто звернути увагу. Я, напевно, би виокремив тут в першу чергу дві. Це є Pattern Recognition and Machine Learning Крістофера Бішопа. Це прям класика-класика. Ось, ну і Deep Learning. Та книжка Яна Гудфеллоу, в першу чергу, ну і там в співавторах ви бачите Йошуа Бенджо. Між іншим, зараз я знаю, що ця книжка прикладається українською мовою. Там, тому, знову ж таки, поріг входу зменшується, і, можливо, комусь це буде теж помічним. Ось, ну і нарешті, останнє, про що я хочу тут говорити, це є спосіб, такий, знаєте, вперед в бій, стажування. Як правило, ви
просто розбираєтесь в процесі, та от вам дають задачу, ви гуглите, там шукаєте розв'язки, десь там щось підглянули і так далі. А очевидно, тут майже немає ніякої теорії, мало пояснення, але точно дуже багато практики. Як правило, коли компанія бере когось на стажування, це нормально, ну, така серйозна компанія, то вони беруть тільки тоді, коли в них є сіньор позиції, тобто є сіньор дослідники, і вони знають, як менторити цих стажерів. Я можу навести приклад компанії Grammarly. Вони відмовлялись брати інтернів, допоки вони не знайшли там другого сіньор ресерчера собі в київський офіс, маю на увазі. Отже, тут ви, очевидно, будете працювати з реальними проєктами, реальними задачами. Ну і, що немаловажливо, це конкретний досвід і плюс в резюме. І ще я теж такий спойлер. Третій проєкт нашого комітету штучного інтелекту. Ми зараз розробляємо механізм якоїсь певної уніфікації порад по стажуванню. Тобто ми хочемо подивитись, ми зараз проводимо інтерв'ю з компаніями, які організовують стажування в галузі machine learning і data science, тим, щоб якось накопичити їх там каталог певний створити, допомогти людям, які хочуть знайти стажування, або компаніям, які хочуть відкрити, організувати стажування в себе, тому що це нетривіальна насправді задача, ось, допомогти такий мечник зробити. Ну і буду завершувати буквально передостанній слайд, як розвиватися далі. Насправді відповідь проста, всі ті речі, про які було згадано раніше, до них можна повертатися, так? Тобто можна добирати якісь курси, якщо ви маєте базу і знаєте вже, як де куди копати, то читати якісь окремі там напрямки, статті, книжки, якісь, ну, тобто ми, наприклад, в УКУ організовуємо періодично якісь воркшопи цільово орієнтовані, або навіть ми маємо, даємо можливість людям, якщо ви хочете взяти якийсь окремий специфічний курс, то можна записатися це в нас і пройти цей курс просто. І в нас періодично люди доволі вже сіньор позиціями, вони можуть прийти, от там ніколи не вивчав Bayesian Networks, і я хочу їх дізнатися, і люди приходять, слухають такі курси. Тобто можна шукати такі можливості. А я ж хочу тут поділитися радше інформацією, яку пов'язано якби з саморозвитком, так. Тобто важливим є фактор ком'юніті. Дуже важко бути таким, знаєте, генієм самому собі. Є, звичайно, такі люди, але більшість з нас не є такими, і ми бачимо, що критично необхідним є ося комунікація. Люди, коли навіть є проєкт з кількох людей, є погляд з різних сторін, і це спосіб вивчити, ну, тобто дізнаватися один в одного щось. Тому є декілька конференцій, зараз вони онлайн, так, от AI Ukraine, ну, це моя найбільш улюблена конференція в Україні, минулого року, на жаль, через COVID вона не сталася, не знаю, поки що не бачив анонси на цей рік, не знаю їх намірів. Data Science UA роблять багато конференцій, на них теж робили онлайн, запрошують добрих спікерів. Інший приклад – це FW Days, вони матимуть конференцію, між іншим, безкоштовну, в квітні. Ну, я вчора заглянув на їх сайт, здається, там безкоштовні, тож можете, і вони це роблять там з різним напрямком, але, зокрема, і Data Science. Очевидно, я би радив вебінари, от згаданий вже мною вебінар від Deep Learning AI, там, який називався AI плюс X, і в них в другій половині травня буде вебінар від Andrew G по MLOps. Тобто є DevOps, можливо, ви знаєте ці напрямки, і є от Machine Learning Ops, як то все правильно організувати, цю всю інфраструктуру, і Andrew G буде вести цей вебінар. Вони теж безкоштовні, тож максимально рекомендую. Дуже добра якість. Розсилки і новинні сайти. Ну, це я написав те, конкретно, що я читаю кожного дня, так? Ну, або там, не знаю, там, розсилка Batch від Deep Learning, вона приходить раз на тиждень, а також десь раз на тиждень приходить розсилка від O'Reilly, і там такі дуже цікаві статті бувають. Data Science Central, Analytics Video, це індуський, з Індії портал, але мені він доволі якісний. Ну, з таких новинних сайтів, що на щодень читаю, це MIT Technology Review, там просто як новини, цікаві напрямки розвитку. Ну, тут я не включив загальні сайти на кшталт там, TechCrunch
і тому подібне, де загалом технологічні новини. А тут на Technology Review в них дуже добре часто бувають навіть цілі, знаєте, підбірки статей по AI в різних галузях. А подкасти, знову ж таки, якщо у вас є нагода слухати подкасти, то дуже раджу. Особливо раджу проект «Інтелект» для тих, хто хоче б тільки почати напрямок. Це є, є такий журнал науково-популярний український «Куншт». Ось, і вони запустили серію подкастів, які називаються «Проект «Інтелект». І там є з різними фахівцями українськими. Максимально рекомендую. А є доволі добрий data skeptic, і я сказав би дуже добрий, але вже якраз таких для знаних, ну, якщо ви вже в темі такого вищого рівня, це Twiml AI. Тобто є така конференція, є подкаст, зокрема, пов'язаний з цією конференцією, і там темп шалений. Там, здається, два подкасти на тиждень виходять. Ось вони розбирають абсолютно різні теми, дуже цікаві. Це таке те, що називається on the edge. Тобто це фронтір розвитку і справді дуже вартісні речі. Ну і нарешті є окремі сайти спільнот, на які треба дивитись. Якщо ви там починаєте, навіть не починаєте, а розвиваєтесь, то я думаю, що вам повинен бути відомий цей сайт towardsdatascience.com, на якому дуже багато статей. Вони бувають різного рівня, але справді бувають вартісні, прям такі задоволенням їх читаєш. А більш такі загальні, але від Analytics Video теж, насправді, часом трапляються дуже добрі матеріали. Ну і нарешті, якщо ви ще не в цій ком'юніті, то максимально вам рекомендую приєднатися на Фейсбуці до Ukrainian Artificial Intelligence Community. Там часом пишуть люди, або дають добрі матеріали, та, або якісь анонси подій постять, або, власне, ви там можете поставити гарне запитання, якщо ви з чимось застрягли, то спитати в людей, і вони вам дадуть відповідь. Фух, дякую за увагу. Я трошки забіг забагато вперед, але тепер готовий повідповідати. В принципі, в мене особливо обмежень немає по часу. Тут вже Оксана скаже, коли нам варто розходитися, або якщо не буде запитань, то... В нас є стільки часу, скільки нам потрібно. Окей, добре. Ну, тоді як це оголошується... Відкритий мікрофон, вітайте і представляйтеся, і ставте свої запитання, якщо вони є. Або якщо запитань немає. Якщо запитань немає, то, можливо, вони з'являться і... Можна буде написати Олексію на емейл. Я так розумію, ви залишили свій, так, там в презентації. Так. Добре, тоді дякую вам, Олексію, за таку цікаву розповідь, за всі нюанси, які ви для нас розкрили. І хотіла ще нагадати, що ми в Digama завжди шукаємо цікавих і талановитих людей і готові приймати на стажування завжди людей. Тому пишіть нам, надсилайте свої резюме, будемо раді. Цей запис відео ми зможемо викласти сьогодні-завтра в мітап нашому і на YouTube-каналі. Я написала в чаті, щоб ви долучались. І запрошуємо також спікерів для наступних наших мітапів. Якщо маєте ідеї, також ми відкриті до спілкування, до ваших ідей. А чи можна попросити немного підробніше по поводу стажування? Будь ласка. Де, що, куди? Ви нам можете написати на емейл. Зараз я його скину. Можливо, якісь у вас є чи резюме, чи запитання, які деталі вас цікавлять, і ми з вами поспілкуємось. Пишу вам емейл. Олександр, це було запитання? Так, до вас. Ну, дивіться, тобто, що я можу порадити, що я можу порадити загалом зі свого досвіду, тобто, як пошукати стажування. Ну, треба дивитися так. Тобто можна виходити з позиції,
Що би вам було цікаво, в якому напрямку вам було цікаво розвиватися? Тому що, знову ж таки, все залежить від задач, і ми бачимо тут високу спеціалізацію, що люди, які, наприклад, там починають орієнтуватися в якихось там методів для фінансової аналітики, вони потім заглиблюються, так, і там, наприклад, в Computer Vision вони вже навряд чи перейдуть, тобто це такий буде далекий надто стрибок. Тому вам потрібно визначитись наперед, куди би ви хотіли рухатись, в який напрямок, і дивитися, очевидно, на компанії. Як я вже казав, треба дивитися на ті компанії, які очікувано будуть мати сіньор позиції, тому що тільки люди з сіньор позицією вам зможуть дати добру якісну консультацію і менторити вас, коли ви будете на стажуванні. Інколи бувають платні стажування, так, тобто там, звичайно, не буде ринкова ціна, це там може становити десь 70% там джуніор позиції. Але, як правило, на стажування люди йдуть не за тим, щоб там заробляти гроші, а за тим, щоб отримувати досвід. Стажування може тривати там 2-3-4 місяці. Ось все залежить від проєкту. Тобто береться якась конкретна там, наприклад, задача на проєкті і дається, і ви там пробуєте це робити під керівництвом ментора. Тобто є компанія Data Science UA. Ось ви можете до них звернутися. Ми організовували з ними вебінар минулого разу, де, власне, презентувалися результати нашого дослідження по ринку вакансій. І засновниця і директорка компанії Олександра Богославська, вона розповідала, власне, що в них є от така, вони надають таку послугу, вони допомагають людям знайти ментора. Так, ментора для, або позицію для стажування. Тобто вони там щось беруть за це, якісь кошти, але, принаймні, вони справді намагаються підібрати доброго фахівця для того, щоб ця людина не просто, знаєте, там погодилася, але потім ви не маєте комунікації, не маєте контакту з цією людиною. Бо тут дуже важливо це якраз софт-скілові речі, коли людина відкрита, може приділяти вам час і достатньо часу. В принципі, там не так багато його треба, але, там, скажімо, півгодини на день цього достатньо, але це має бути регулярно для того, щоб мало ефект. Дякую за відповідь, бо це дуже така є проблема. Я в течені года, я извиняюсь на русский, переключусь, мне немного удобнее так. Ну, я пытался найти действительно вот стажировку или что-нибудь такое, можно сказать, свитчер. И очень мало вакансий вот начального уровня. И причем там требования, ну, такие, ну, просто типа как завышенные. Да, все моя проблема. Скажите, а вы в каком месте? Харків. Дивіться, а в якому напрямку ви хотіли шукати собі стажування? Mm-hmm. Що вас цікавить? Чи у вас немає якихось преференцій? Преференцій, мабуть, нема таких. То, ну, це Data Science. От я на Курсері пройшов кілька курсів. Один от IBM, а от це теж Machine Learning теж проходив. Там, от це от Andrew NG. Він класний, фундаментальний курс такой. Ну и, скорее всего, что оно просто это как-то мимо пролетает HR-ов. Сейчас я вам... я просто одну секунду, я знайду зараз конкретно вам просто ім'я людини. І це Євген Горовий, він з Харкова. Компанія називається, зараз я кину просто в чат... на секунду, IT Gym. Тобто, ви можете йому написати, я вже кидаю, де наш тут, я загубився, ось. Тобто, ви можете йому написати, просто навіть сказати, що Олексій вам порадив звернутися до нього. Євген в нашому комітеті займається цим проєктом по стажуваннях. І я знаю, що їхня компанія займається Computer Vision, тобто це питання до вас, по типу, чи вам це цікаво. Але я думаю, Євген доволі відкритий до комунікації, і мені здається, він вам може в Харкові порадити, бо він знає доволі добре там спільноту в Харкові, там IT-кластер, які компанії входять, якісь конкретніше вам сказати, от до кого звернутися, хто може мати якісь такі позиції для вашого поточного рівня. Дуже дякую. Так, будь ласка. Сподіваюся, буде помічним. Може, ще якісь запитання виникли?
Добре, тоді 19.59, Оксана. Так, добре, дякую всім, хто долучився, хто прослухав наш вебінар. Дякуємо Олексію, було дуже цікаво. Дякую. Долучайтеся до наступних наших мітапів. До зустрічі. Так, до побачення. До побачення.